Шановна Лілія Михайлівна, шановні колеги, я чесно хочу сказати, коли ми ставили це питання на комітет, ми чітко, наші колеги, члени комітету, чітко розуміли дуже просту річ, яка, до речі, перекликається з роботою комітету, який очолює Віктор Галасюк. Це питання того, що це не проблема технічної освіти, це навіть не проблема інженерії, це проблема сценарію, який обирає для себе Україна. Або це сценарій високотехнологічної країни, або це сценарій країни, яка в розподілу, да, світовому розподілу праці буде займати, ну, скажімо так, не перші місця і навіть місця близько сотні. Тому ми разом з Міністерством освіти науки України, разом з експертами, які представив Михайло Захарович, відпрацювали відповідне рішення комітету. Воно є, на наш погляд, достатньо збалансованим, і воно представляє наші погляди на те, як виходити з цього. Під час виступу Михайла Захаровича ми обговорювали з Лілією Михайлівною, до речі, проблему цифр, тому що дійсно абсолютні цифри в умовах демографічного тренду на зниження складно обговорювати, тому що якщо демографія падає більше, ніж в два рази, то ці порівняння іноді можуть виглядати некоректними. Але ми повинні розуміти, що як влада ми відповідаємо в тому числі за політику, яку ми виробляємо в умовах демографічної кризи України. Це дуже просте питання. Коли, наприклад, в два рази стало менше випускників, вступників, відповідно, то, ну, перша думка, яка взагалі йде від Мінфіна, це, ну, давайте в два рази скорочимо фінансування, це буде нормально. Ну, наші сусіди, поляки, йдуть абсолютно іншим шляхом, коли вони мають тренд на зменшення, на демографічну проблему, вони її вирішують за рахунок того, що вони ще більше інвестують в університети. І більш того, мають особливі програми, наприклад, інвестування в українських студентів, які навчаються по програмах семестрових, по програмах подвійних дипломів і так далі. Тому ми повинні розуміти, що сьогодні ми обговорюємо не просто проблему технічної освіти, ми обговорюємо проблему того, як вийти з цього кризису, не втративши нашу інфраструктуру. Бо Україна – це не проста країна. Це країна, ну, фактично, перша країна, яка створила можливості для людства в космос. Це країна, яка має високі технології, і головне, вона зберегла ще наукові школи. З іншого боку, ми чудово розуміємо, що за 50 років технології настільки змінились, що якщо університети, університетська наука, викладання не інтегрується в зовнішнє середовище, в середовище бізнесу, то це означає, що бізнес втрачає інтерес до університетів і, відповідно, він купує відповідні технології за кордоном. Це погіршує ситуацію. І в результаті виникає відповідний рівень недовіри і фінансується, і таким чином весь час зменшується фінансування науки і університетів. Тому дозвольте дуже коротко, оскільки основні речі, які пов'язані з рішенням комітету, у вас є, вони роздані, я просто хочу зупинитись на деяких моментах. Ну, по-перше, момент, пов'язаний з специфікою нашої галузі. Я сам кандидат фізико-математичних наук, захищався в Київському державному університеті, закінчував аспірантуру Інституту математики Академії наук України, тому для мене це близько, і я просто розумію наступну річ. Інженерна освіта, технічна освіта, технологічна освіта ніколи не буває без математики, без фізики, без хімії, без біології, без астрономії, без географії. Бо це, ну, фундамент. І ми бачимо ті тренди, які відбуваються. І так, дійсно, є демографічна проблема, але є й проблема інша. Абсолютно проста. Коли з початку 90-х років ми замість гуманізації провели гуманітарізацію вищої освіти і взагалі освіти, і відповідно, як було за радянських часів, коли вже 6-го класу був іспит з математики, були іспити з фізики, і ти не міг пройти в інший клас, якщо ти не здавав ці іспити. Ми це відмінили. Це ми дали меседж
для всіх, і це все абсолютно нормально, коли 90% людей йдуть по спрощеному шляху. Ми дали меседж на те, що не обов'язкова математика, не обов'язкова фізика і так далі, не обов'язкова хімія і тому інше. Це тренд, який ми задали. Що нас зараз ще спасає, це інертність системи освіти, яка має ще вчителів, які підготовлені в 70-80-х роках. Нас спасає ті школи, які існують в університетах. Але ще 10-15 років ми втратимо базу вчительську відповідно з математики, фізики, хімії, біології, і будемо мати відповідні наслідки. Наступне. Дуже промовистими щодо стану вищої освіти, зокрема технічної, це цифри. Вони підкреслюють ті тренди, які ми маємо. Є дані світових рейтингів. Так, за індексом глобальної конкурентної спроможності 17-18 років, опублікованих Всесвітнім економічним форумом, Україна посіла 81 місце серед 137 країн світу. Ну, для України, на мій погляд, це не є правильним, якщо ми побачимо на ту інфраструктуру підготовки людського капіталу, який ми мали від радянських часів. Незважаючи на незначні покращення, водночас Україна зазнала втрат за складовими: вища освіта, професійна підготовка на 2 пункти, 35 місце, інновації на 9 пунктів, 61 місце. Слабкі позиції України в рейтингу за оцінками наявність новітніх технологій, 107 місце, та здатність країни утримувати таланти, 129 місце. Ну, і ми тому й бачимо глобальну міграцію наших молодих людей. Більш того, вона ще мультиплікується на те, що не рівномірний розвиток людського капіталу в цілому по Україні. Ми це бачимо. І, на мій погляд, тому дуже важливо не просто виробляти якусь там освітню стратегію. Ми повинні мати в Україні стратегію розвитку людського капіталу, збалансовану, в тому числі по регіонах. За останні роки вища технічна освіта, на жаль, втратила свій престиж, її розвиток позначений низкою проблем, які потребують, в тому числі, нормативно-правового врегулювання. І, зокрема, в частині підготовки фахівців, науково-інноваційної діяльності, фінансування та модернізації матеріально-технічної бази. Ну, просто приклад. Прийняли закон про науково-науково-технічну діяльність. Гарний закон. Працював комітет, є відповідні автори, все проголосували. 2 роки тому. Що ми сьогодні маємо? Не маємо фонду. Не маємо фонду, з якого б ми фінансували молодь. Фінансували молоді колективи. Результатом є, що їх фінансують інші гранти, інші фонди з інших країн. Відповідно, ці люди покидають нас. Якщо це нормально, то ми маємо ті наслідки, які сьогодні маємо. Але я хочу просто сказати, що є і зовнішні проблеми, і внутрішні наші проблеми. Це низький рівень компетентності вступників з природничо-математичних дисциплін. І тут я хочу сказати, що повинна бути просто чітка програма, зрозуміла. Я чесно скажу, що це абсолютно правильно, те, що ми в законі про освіту, в базовому законі про освіту прийняли, те, що повинна бути профілізація після гімназії, тобто після 9 класу, тому що людина, молода людина повинна мати право на формування власної кар'єри, власної траєкторії життєвої. Але з іншого боку, якщо не впливати на ці процеси, хто може спрогнозувати, що буде через 9 років, коли закінчать, і, наприклад, тільки 2% дітей скажуть, що вони готові йти в природничо-математичний профіль. От що ми будемо? Ми розуміємо, яка катастрофа буде не тільки для нас з вами, а для сценарію розвитку України. Наступне. Переорієнтація на підготовку нових, дефіцитних для ринку праці фахівців. Шановні колеги, ну я чесно, я ж, як то кажуть, ми разом з вами, і я бачу, як в деяких університетах, в тому числі технічних, читаються дисципліни взагалі орієнтовані на технології 80-х років. Бо студенти, які приходять, в тому числі в компанії, з якими ми працюємо, кажуть, БЕСМИ, МЕСМИ, ЄС 1060, 1040 і так далі. Якщо ви це не вивчите, ви не можете йти далі. Шановні колеги, ми ж повинні розуміти, що потрібно в історії вивчати, а що потрібно відповідати сучасним технологіям. Це абсолютно правда. Я не теорію розповідаю, я можу привести студентів, які навчаються в таких університетах, і вони конкретно, я кажу, а навіщо ж ви там вчитесь? Диплом потрібно отримати. Наступне. Скорочення обсягів прийому фахівців за напрями STEM освіти у зв'язку з погіршенням демографічної ситуації. І це, Лілія Михайловна, і для міністерства, і для нас великий виклик.
ми повинні мати стратегію в умовах демографічної кризи. На жаль, ситуації ми поки цього не маємо. Певному відставанні наукових розробок від потреб і запитів економіки. Ми повинні інтегруватись, і це, я чесно скажу, 2 роки тому я вносив відповідно свій проєкт закону, який би дозволив кластерну модель взаємодії університетів і ринку праці. Він просто не пройшов, тому що в цьому побачили корупційний елемент. Хоча без цього ми працювати не можемо. Просто тільки дуальна освіта не буде вирішувати цих проблем. Невідповідності лабораторної бази університетів технічного профілю рівню сучасних технологій. Ну, абсолютно ми це знаємо. Тому, ще раз, і ми дали пропозиції від комітету, і ми це в рішення вписуємо, просту річ. От давайте подивимося сьогодні на кошторис будь-якого університету, який підписується, в тому числі міністерством. Зарплата, податок на зарплату, комунальні послуги і окрема програма, стипендія. Все. Це кошторис проїдання. Скажіть, як може розвиватись університет, якому фактично заборонено капітальні видатки і якому заборонено технологічний розвиток? Тобто фактично, де-факто, ніхто з ректорів не може вирішувати цих питань, бо є кошторис, далі приходить Держаудитслужба, яка перевіряє ці речі. Таким чином, там, де повирішували питання точково, там є капітальні видатки. 90% університетів залишаються без цього. Тому ми повинні розуміти, що, і ми це в рішення комітету записали, що хоча б 10%, тобто це цикл амортизації за 10 років, повинно бути оновлення. Хоча швидкість оновлення технологій – це 3-4 роки. Наступне. Відсутність ефективної взаємодії науки, освіти та виробництва в контексті експоненціальних технологій. Тут важливо зрозуміти наступну річ. Потрібно через гранти, через багато яких речей запрошувати в тому числі іноземних закордонних фахівців і в рамках програми Fulbright і так далі, для того, щоб інтеграція з світом була більш потужною. Зниження якості освітнього процесу. Лілія Михайлівна про це казала, коли пусті аудиторії, студентів де-факто нема, а в той же час ми маємо державні дипломи про освіту, студенти закінчують, яким чином, ми цього не знаємо. Тому є відповідні пропозиції, вони, я не думаю, що багатьом подобаються, але це пропозиції щодо ведення відповідного кваліфікаційного екзамену. Я взагалі за те, щоб ЗНО було тільки інструментом вимірювання на вході, а не інструментом відрізання, а от кваліфікаційний екзамен, який є обов'язковим для отримання диплому бакалавра, повинен бути. Держава повинна бути впевнена в тому, що людина, яка виходить на державний іспит, вона точно має відповідний мінімум для того, щоб держава гарантувала відповідну якість. І неефективна організація практичної підготовки студентів. Я про це казав, це і дуальна форма навчання, це хоча б 40% кредитів в навчальних планах, які повинні студенти освоювати в компаніях, освоювати на виробництві, освоювати разом з науковцями. Шосте. За останні роки відбулось суттєве скорочення підготовки фахівців за наукоємною моделлю підготовки для високотехнологічної сфери економіки STEM. І одночасно значне переробництво кадрів для невиробничого обслуговуючого ланок суспільства. О, давайте подивимось на Сумський державний університет, один з лідерів в освіті України. Я не хочу нікого ображати, але дійсно це дуже потужний університет. Подивимось. Лілія Михайловна казала, дуже обережно з абсолютними цифрами, бо вони повинні йти в порівнянні з демографічною ситуацією. Але ми ж повинні розуміти, так, тренд демографічний, так. Але якщо Україна хоче залишатись лідером, да, високотехнологічним, ми повинні відчувати тренди, де на зниження, а де ми повинні мати відповідну політику, яка забезпечує сталий розвиток технічної інженерної освіти. Подивіться, прикладна математика – 75,5% зниження. Прикладна механіка – 53%, матеріалознавство – 60% і так далі. Факти просто самі по собі. Так, вони відповідають тренду по демографії. Але якщо ми з цим погоджуємось, то ми це робимо неправильно. Ми повинні мати відповідну політику, яка зорієнтована в першу чергу на підтримання тренду, на підвищення інженерної технологічної освіти, технічної освіти, і, а вже після цього на інші речі.
Сьоме. Зменшення обсягу підготовки фахівців технічного профілю може призвести, про це Лілія Михайлівна казав і Михайло Захарович, але просто на прикладі Одеського регіону. От дивіться, Одеський регіон лише 18,9% вступників, 292 особи в 17 році склала ЗНО з фізики на 140-200 балів. А здобути вищу освіту тут, за інформацією Ради ректорів, можна за 91 технічної спеціальності. То за умови, якщо фізика буде третім обов'язковим предметом, вищу технічну освіту Одещини просто чекає катастрофа. Якщо це нормально, окей. Тобто це є проблема, і ми повинні шукати, як вирішувати цю абсолютно конкретну проблему. І я вам чесно скажу, та ж ситуація по Херсонщині, бо коли 2 роки тому ми отримали 2 бюджетних місця на вчителя фізики, так, це двійка і Херсонському державному університету, але і модель, яка була запущена через широкий конкурс, вона в тому числі сприяла цьому. І якщо ми бачимо, що так система працює, то ми повинні... Лілія Михайловна, ну, послухайте, ми відповідаємо за всю Україну, а не тільки за те, щоб в першу чергу підтримати так чи інакше Київ, Львов і так далі. Шановні колеги, я представляю Комітет з питань науки і освіти України, а не Київщини і не Печерських пагорбів. Тому я весь час, поки я є народним депутатом, я буду захищати ці позиції. Рівномірний. Так, в радянські часи, коли я закінчив аспірантуру і достроково захистився, я повинен був повернутись в Херсон. А сьогодні все. Той, хто від'їжджає, той вже не повертається. Тобто що ми робимо? Ми знищуємо систему освіченості, систему підтримки розвитку людського капіталу в регіонах. Окей, то що ми готуємо? Неосвічену територію для того, щоб далі йшов сепаратизм і так далі. Я в цьому бачу і політичний контекст цієї проблеми. Менше освічених людей, більше шансів втратити. Бо не тільки штиками і автоматами захищається територія України. Розумом, інтелектом, освіченістю захищається Україна. Першоджерелом багатьом негараздів вищої технічної освіти багато експертів вважає різке зниження рівня знань з фізики, математики та хімії в середній школі. З цим не можна не погодитись. Так, за даними Українському центру оцінювання якості освіти, це вже цифри, які не пов'язані з демографією, в 2017 році не подолали поріг, склав, не склав, 24286 учасників ЗНО з математики, 21%, 8231 учасник, 31% з фізики, 7164, 29% з хімії. Таким чином, кількість успішних учасників ЗНО в 2017 році з математики порівняно з 2016 роком скоротилась на 15,3, хімії на 24, фізики на 21,3. Це цифри, які показують все. І я ще раз хочу сказати, небезпека, непрогнозованість того, які профілі, баланс профілів ми будемо мати після 9 класу, мультиплікують якраз цю проблему. Так, дійсно, те, що сказала Лілія Михайлівна, абсолютно підтверджено всіми цифрами. Міністерством освіти і науки вживаються заходи для поліпшення ситуації. Збільшується кількість державного замовлення, передбачено запровадження галузевих та регіональних коефіцієнтів, запроваджено всеукраїнську олімпіаду закладу вищої освіти і так далі, і так далі. Розроблено там 43 проекти стандартів освітнього рівня бакалавра, 30 проектів стандартів освітнього рівня магістра і так далі. Тобто є абсолютно чіткі дії, які є. Але, на жаль, запущен той механізм, який, на жаль, не формує людей для того, щоб вони якраз оволодівали цією освітою. Тому, Лілія Михайловна, будуть пропозиції. Будь ласка, потрібно повертати екзамен з математики після 6 класу, 7, 8, 9, для того, щоб люди могли через труднощі в тому числі бачити, чи можуть вони далі обирати відповідний профіль. Це стосується фізики, це стосується хімії. Ми повинні запроваджувати механізми поваги до таких предметів. Ні, ми будемо мати зовсім інший сценарій. 11. Окрім того, кардинальних змін теж ми запропонували для вчителів математики, фізики і хімії обов'язково 25% доплата за відповідну спеціальність. Ми повинні це повертати, як це робилось за радянських часів. Наступне. Вкрай недостатнім є також фінансування науки в університетах, зокрема і технічних. Тому ми будемо пропонувати, і ми це пропонуємо, в кошторисі повинні бути окремі рядки. Це 10% технологічний розвиток, 3% –
це поточні ремонти, підтримка будівель споруд, це амортизаційні виплати і обов'язково до 5% – це науково-науково-технічна діяльність університету. Університет, який не має в кошторисі хоча 5% витрат на науково-науково-технічну діяльність – це, ну, я вам чесно скажу, це рівень фахової передвищої освіти. Потребує також удосконалення нормативно-правова база, необхідна для створення інноваційних середовищ на базі провідних університетів з метою розвитку інноваційно-креативного підприємства. Приклад – це Київський політех. Будь ласка, ще раз хочу сказати, ми готові, давайте абсолютно конкретні, ми маємо ці пропозиції, ми готові вписати це таким чином, щоб будь-яке КРУ, Держаудит, прокуратура або інші силові органи ніколи не могли, грубо кажучи, наїхати на те, що університет створює власні лабораторії спільно з бізнесом, відповідно робить відповідну продукцію, включає студентів в ці стартапи і, відповідно, має від цього, в першу чергу, капіталізацію людей, в другу чергу, відповідно, кошти, свою долю для того, щоб розвивати свій університет. Якщо цього не зробити, ми і далі будемо мати дезінтеграцію університетів і бізнес-середовища. Я хочу окремо сказати про те, що ситуація, яка склалась з технікумами і коледжами, тобто з фаховою передвищою освітою, вона окремо обговорюється. І 20 червня у нас буде засідання, розширене засідання комітету з питань того, що робити. Бо є два закони зараз на майданчику Міністерства освіти і науки України. Напрацьовується спільний законопроект, який повинен визначити місце, роль, фінансування і так далі фахової передвищої освіти. Є деякі контроверсійні питання. Ми сподіваємося, що до 20 червня буде спільний проєкт, і ми можемо 20 червня на комітеті його прийняти. В тому числі вирішити питання того, ви знаєте, Кабмін пішов на те, щоб 1,1 мільярда взяти з резерву освітньої субвенції для того, щоб профінансувати технікуми і коледжі, які є в структурі університетів, і хоча б так закрити цю дірку. А взагалі ця дірка фінансова на 3,9 мільярда гривень. Тому там є велике питання, і якщо ми виходимо на 1 липня і Кабмін каже, що є відповідні резерви, ми повинні додати в бюджет на університети для фінансування фахової передвищої освіти якраз 3,9 мільярда і повернути 1,1 мільярда на резерв освітньої субвенції. Я вже казав про ризики запровадження системи профілі, які абсолютно обов'язково повинні бути, але держава повинна мати свою стратегію впливу на то, на баланс, який буде після 9 класу. Таким чином, шановні колеги, ми дали відповідні пропозиції, вони абсолютно конкретні. В даному випадку це здійснення технологічного розвитку закладів вищої освіти за напрямами використання бюджетних коштів і 10% від загального обсягу бюджетної програми на технологічний розвиток. Це утримання нерухомого майна закладів вищої освіти за напрямами використання бюджетних коштів. Це 3% на утримання, облаштування, ремонт та придбання майна. Це проведення досліджень наукових, науково-технічних розробок в розмірі не менше, ніж 5% загального розміру і таким чином розв'язати руки керівництву університетів для того, щоб мати законодавче забезпечення розвитку університетів, а не тільки витрачання на проїдання. Далі, спрогнозувати потребу фахівців технічного профілю щонайменше на 5 років і на цій основі сформувати державне замовлення по країні і державне замовлення з фіксованим обсягом. Я підкреслюю, з фіксованим обсягом, бо ми повинні забезпечити сталий розвиток всієї України, а не тільки трьох-чотирьох місць України. Далі, передбачити в державному бюджеті на 2019 рік кошти для встановлення підвищених на 20% ставок заробітної плати вчителів предметів природничого математичного циклу – математика, фізика, хімія, біологія. Ми повинні стимулювати. Без вчителя, я вам чесно скажу, через 10-15 років практично ніхто не буде взагалі приходити в університети, тому що взагалі нікому буде здавати ні математику, ні фізику, ні хімію, ні біологію.
Далі створити фонд підтримки перспективних науково-технічних розробок закладів вищої технічної освіти, визначивши його загальний обсяг фінансування у розміру не меншому, ніж 1 мільярд гривень на рік. Передбачити в державному бюджеті на 2019 рік кошти з цією метою. При підготовці проєкту державного бюджету України на 2019 рік запровадить нову бюджетну програму 2201-140 «Оновлення та модернізація навчально-лабораторного обладнання закладів вищої технічної освіти» та передбачити відповідні кошти на її реалізацію. Далі, з метою активізації діяльності по створенню університетських стартапів підготувати пропозиції щодо спрощеного порядку їх ліквідації та надання права університетам самостійно вирішувати питання надання в короткострокову до 2 років оренду університетських приміщень для створюваних за її участю високотехнологічних компаній. Підготувати пропозиції щодо удосконалення порядку набуття та охорони прав інтелектуальної власності на інноваційно-промислову продукцію з метою розкриття суті ноу-хау лише на етапі її комерціалізації. І протягом 2018 року державну атестацію закладу вищої освіти в частині наукової і науково-технічної діяльності та за результатами запровадити їх базове фінансування, починаючи з 2019 року. Дякую.